Маріуполі дуже багато було, ну, багато було. Чому? Тому що там дуже багато медоносів. Дуже багато. У нас дуже багато акації. Ну, це, типу, саме такий жидкий мед. І дуже багато соняху. От соняху, взагалі, поля, соняш. Ну, соняк. Ось. Ну, і ось так. Тому пасічників було багато. Дуже багато в Європу у мене знайомих уїхало теж пасічників. Ось, зараз у Німеччині один, інший в Австрії. Та пасіки залишили там, ніхто ж з собою, ну як, ти ж бджіл з собою не повезеш. Ось, ну там все залишилось там. Мільйони пчол. Видите, вони зовсім безобідні, нікого не кусають. Ну а що там з ними, хто вже знає. Так що так. Там було все обладнання для... І лафети були, прицепи, ну, тобто, які без бджол були вулики. Самі вони там в гаражі там залишились, ну гараж розрушений, ну типу залишились. Ось. А інша, я навіть не знаю, що з ними. Напевно, вже їх немає. Ну, того, що от такий, напевно, стиль у Росії. Допомагати так. Як звільняти всіх. Звільняти від цього. 30 березня тож вже все пройшло. Маріуполь вже вибили. Ну, тобто вже його окупували повноцінно. Тобто, ну, весь час, от з 24 до 30 березня ми були в Маріуполі. Тобто ми повноцінно, як скажемо, пройшли окупацію. Тобто там обстріли, відсутність води, світла, газу, електрики та цього, відсутність всього. А від міста залишилось не дуже багато, тому що більше половини міста, ну, розбита. Там згоріли, дуже багато згорілих домів. А там був фільтраційний пост. Знав дороги, тому що я там бджіл возив там ліс і там такі шляхи, ну як через ліс. І вони на карті їх немає, і я, ну, їхав ними. Вийшло так, що я побачив, чи я, чи дружина вже, ну хтось із нас побачив, що ветеранський фонд об'являє конкурс. І думаю, ну бджолами, ну на бджоли достатньо. Тут вже, це в Хмельницькому вже було. По гранту то 50 вуликів, а зараз вже їх 70. Я розширив, зробив відводки. А це от відводок, що я роблю. А в Маріуполі у вас які були вулики? Дерев'яні. Це пінополіурітанові. От, а в Маріуполі були дерев'яні. Так, давай, йди, вулик обратно. Ми тут є трішки. Тут є. Похоже, говорю, на нападіння. Питаються розграбити його. Напали чого? Так. Тому що відкачав мед учора. І видно, вони почули запах, а зараз нема взятку, і вони тут дуріють. Він трішки темніше, ніж сонях, тому що це сонях з липою виходить. Ну, от такий будинок. Там пчоли отут знаходяться. Ось. Отут. А спати дуже класно. Я так коли приїжджаю на ніч, тут остаюсь, сплю тут. Ну, вже будемо потрішечку готувати їх до зими. Бачите, меда в них, і це я їм залишаю. Нижні рамки, вони такі всі медові. Я з нижнього корпусу мед ніколи не качаю, я залишаю його на зиму. Ну, щоб не потім не підкармлювати їх нічим. Це, напевно, одне з тих, за чим я дуже сумую, так це за морем. От, тому що, ну, типу, все літо, там, ввечері на морі. А якщо вихідний, то цілий день на морі. Ну, мрія яка? Мрія повернутися додому. Яка мрія? От. Повернутися, щоб все було, як було раніше.